Вінниці продовжують працювати над покращенням закладів освіти. Зокрема, одним із важливих складових цієї роботи є усучаснення харчоблоків, що безпосередньо впливає на якість харчування дітей. Нові морозильні камери додатково закупили для 30 дошкільних закладів. Відтак доснастили сучасним обладнанням кожен другий вінницький садочок. Також новеньке устаткування встановили і у шести школах приєднаних громад. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив мер Вінниці Сергій Моргунов. Важливо впроваджувати систему ХАСП в освітніх закладах, адже мова йде про безпеку та якість організації харчування. Це і вимоги до зберігання продуктів, дотримання санітарних норм та технології приготування їжі. Нагадаю, раніше ми повністю забезпечили садочки пароконвертоматами та фільтрами очистки води. Ця програма працює і в школах. Оновлювати кухонне обладнання плануємо і далі.